Сьогодні потрапило відео у стрічці, і знаєте, воно так доречно мені попалося. Моє завдання сьогодні було купити газовий балон для розпалювання каміну, для того, щоб розпалювати дрова. Дуже зручно, швидко, без усілякого клопоту. І перед тим, як я йшла в магазин, побачила у стрічці відео, що в сім'ї, коли готували або щось я там сильно не вникала, розірвався газовий балон. Чоловік отримав опіки. Це максимально неприємна ситуація, тим паче, що пов'язана із здоров'ям близької людини. Дома я усім провела позаплановий інструктаж про як поводити себе з газовим балоном. У нас завжди стоїть вогнегасник, який постійно ми оновлюємо, якщо термін придатності його збігає. І я все ж таки пішла, купила сухе пальне і сьогодні розпалила дрова сухим пальним. Чесно кажучи, думала, що через те, що дрова вологі, не буде достатньо швидко розпалюватися камін. Все добре розгорілося, все добре горить. Будьте обережні, не дарма, як ті люди кажуть, з якими це сталося, вони кажуть, не дарма в нашому житті всі ці випробування. А я кажу, що не дарма нам дається та інформація, яку ми бачимо і чуємо. Кожен робить свої висновки і йде далі.